Їсть майже все та потрохи рухається. 37-річний військовослужбовець Владислав Фараон переніс 12 операцій за місяць. Поначалу взагалі чувствовал, как когда ем, так все, що опускається в желудок, оно чувствовал по стенкам. Не особо хотілося, даже хлеба того пытался не есть, а что-нибудь такого реденького или попроще. Ну, так стараюсь немного двигаться, походить, ну, хотя бы так. Владислав дістав осколкових поранень на Донецькому напрямку. В результаті мінометного обстрілу йому травмувало живіт, таз та ноги. Прилетіло дуже рядышком, там метрах в трьох, наверное. Догадувався, що в желудке там уже осколок, как бы, потому что сразу был удар, как бы, и уже начал чувствовать, как пока его эвакуировали, то вверх-вниз, ну, поднимался, получается, осколок по кишечнику. Как бы вот это, ну, ощущал всю дорогу. Те, что так там в ногу, в ляжку, там это попали осколки, так не особо, ну, как бы, обращал внимание. Ребята тянули, поддерживали так само, ну, как бы, говорит, мы что зря тебя тут тянули, говорит, 4 километра, говорит, все, говорит, ну, держись, говорит, скоро сейчас поедем. Першу операцію Владиславу зробили в стабілізаційному пункті в Запорізькій області. Пацієнт надійшов до нас в важкому стані. За допомогою ультразвукової діагностики у нього була виявлена наявність рідини в черевній порожнині, що свідчить, що є ушкодження внутрішньочеревних органів, є внутрішня черевна кровотеча. Виконали йому невідкладні оперативні втручання, після чого хворий був вже безпосередньо санітарним транспортом реанімаційним доставленим до шпиталю. Наступні 11 операцій були вже у Запорізькому військовому госпіталі. 8 з них робив хірург Юрій Михеєв. Це були осколки і сучасна тактика до допомоги хірургічної при пораненнях, вона включає етапне лікування, тобто коли проводиться не одна операція і лікування всіх пошкоджень за один раз, а так званий демедж-контроль, контроль ушкоджень, коли, щоб зберегти життя, виконується декілька операцій. Ну, така особливість, що у даного пораненого була операція, ну, велика кількість, 12 операцій. Наразі він стабільний, в середній важкості. Юрій Михеєв каже, зараз військовий вже готується до виписки, але через 4-5 місяців треба буде ще одна операція на кишківнику. А після відновлення Владислав зможе продовжити службу. Родом Владислав Фараон із Чернігова, де на нього чекають дружина та двоє дітей – 13-річна Дарина та 12-річний Іван. Я їм сказав, що на 2 дні йду. Как бы, что не буду на связи, а позвонил на следующий, ну, уже как бы догадались, что что-то не так. Ну, я говорю, все, целый, нормально, живой же, говорю, разговариваю, все. Руки, ноги на месте, говорю, а там все остальное, говорю, заживет, отрастет. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.